Кращі в Хмельницькому районі. За це звання минулими вихідними змагали 6 футзальних команд. Попередній етап відбувся кілька тижнів тому. У другому ж турі визначалися переможці районної першості. Тренер збірної команди з Грузевиці не стримує своїх емоцій під час запеклої боротьби. Розповідає, такі змагання дуже корисні для маленьких спортсменів. Вони підтримують бойовий дух команди та стимулюють до подальших звершень. Турніри дають дітям багато більше, ніж просто тренування. Вони тут змагаються, в них тут емоції. І я дуже дякую за це, що ви допомогли нам провести цей турнір. Хороші враження. Особливо, як виграли, то завжди все добре. Розкажи нам, як тобі сьогоднішні суперники? Хороша гра, понравилося, достойні суперники. Переможці змагань отримали пам'ятні призи від організаторів, медалі, грамоти, м'ячі, а також набір футбольної форми для усієї команди. Ви знаєте, що якщо на відміну від літа, зимою є дуже проблематичним проведення будь-яких спортивних змагань. Тому що школи наші не пристосовані для таких масових чемпіонатів, проведення якихось ігор. Тому ми вирішили допомагати спортивній районній юнацькій спортивній школі у проведенні таких масових заходів. Організатори запевняють, це не останні спортивні заходи у цьому році. Далі на нас чекають також змагання з боксу та волейболу. Олександра Мережинська, Володимир Вінськевич, новини ТВ7+.